Парку імені Тараса Григоровича Шевченка у Харкові сьогодні дивовижна та масштабна подія. Харків Букфест сьогодні завітав до нашого міста. Вже третій рік поспіль у першій столиці проходить найбільший книжковий ярмарок в Україні – Харків Букфест. Але цьогоріч він розвернувся вже на 2 тижні, даючи змогу харків'янам та гостям міста насолодитися книгою сповна. Почав ярмарок свою роботу з відкриття книжкового магазину у самому серці міста. Але, за словами Сергія Політучого, президента групи компаній «Фактор», який, власне, і є організатором «Букфесту», це буде не просто книжковий магазин. По нашому розумінню, це має стати магазин таким клубом любителей книги. Буде тим місцем, где могут встретиться книголюбы, где книголюбы могут обсудить между собой какие-то новинки, какие-то предпочтения, какое-то видение литературы современного этапа. Они могут также встретиться и с писателями, авторами любимых произведений, подискутировать с ними, задать им темы, которые, возможно, идут отражение в писательском труде. Это место, где можно за чашечкой кофе послушать выступления поетов, писателей, читающих свои произведения. Двотижнева програма фестивалю вже традиційно вражала різноманітністю. Тут і літературний слем, і вечір жіночої поезії, і літературні вечори у харківських бібліотеках від українських діячів культури та мистецтва і відомих блогерів. Завершив це книжкове дійство «День у саду» – книжковий ярмарок-розпродаж у саду імені Шевченка. До речі, цього року закриття Букфесту можна назвати не днем, а вікендом у саду. Адже на прохання відвідувачів розпродаж було продовжено до 2 днів. Відвідувачі змогли і пофотографуватися біля природних локацій, і почути відомих особистостей біля мікрофона. Дуже цікаво. В итоге почали і мороженое їли, і книги покупали. Ну, тобто, є чим зайнятися, є чим дітей зайняти, дуже добре. Відвідувачі книжкового ярмарку, як і завжди, були приємно здивовані асортиментом та низькими цінами на книжкову продукцію. Тут, на самом деле, на любые вкусы можно найти для себя что-то новое там. І просто провести хорошо время. Не оминули увагою це книжкове дійство і відомі особистості. Виставка замечательная, очень много книг по доступным ценам, очень интересные книги современные, зарубежные, украинские. Я вот очень люблю готовить, я купила украинскую вот кухню и теперь буду экспериментировать дома. Еще также здесь очень интересная программа, очень много людей там читают стихи, например, и действительно, это классно, что вот в городе Харькове проходит такое замечательное мероприятие. Із появою численних планшетів, ебуків, аудіокнижок та інших подібних гаджетів, що ледь не замість людини читають, скептики почали пророкувати паперові книжці, якщо не смерть, то втрату популярності. Але Харків Букфест 2017 вкотре довів, що книга не лише не втратила значущості, а й починає набувати елітарності, як колись звичайні коні з тяглової сили перетворилися на спорт для обраних.